Які дороги Хмельниччини найбільше потребують ремонту? Чи не всі, скажете ви? Ями та вибоїни на наших автошляхах є такі, що можна колеса залишити, аби одразу не те, що капітально відремонтувати, а щоб навіть полатати всі дороги, ніяких коштів не вистачить. Розподілити бюджет на реставрацію шляхів місцевого значення зібралася комісія. В області в загальному є велика проблема сьогодні з дорогами. І когось залишити без субвенції – це просто несправедливо. Тому того року ми вирішили, що від протяжності доріг ми цю суму маємо розділити на певні райони. Та врахувати всі побажання громад об'єктивно нереально, тому члени комісії пройшлися по кожному шматку дороги, щоб виділити найважливіші. Визначились, в які райони дали пропозиції більше, уточнити до понеділка вони мають, тому що кілометражу дали дійсно більше, ніж є фінансового ресурсу і можливості його відновити і включити в програму. А в інших районах дали менше, ніж їм з формулою розподілу коштів і пропорційності протяжності доріг потрібно, щоб вони діляночки додали. Перед комісією постало завдання розподілити орієнтовно кошти на 3 роки. Тому спершу визначили пріоритетні цілі тих чи інших територій. Має бути в першу чергу доїзд до опорної школи, до амбулаторії, до соціально важливих об'єктів, центру надання адміністративних послуг та інше. Передбачені стратегією розвитку області – Сатанівські та дороги, які ведуть до річки Дністер, пріоритетні у плані ремонту. На них щороку впродовж 2020-го, 2021-го та 2022-го років виділятимуть по 10 мільйонів. Чому сьогодні питання Сатанова стоїть? Да? Ми знаємо, яке там сьогодні підприємство велике має відкритись. Воно як в туристичному, в медичному та іншому напрямку економічному дасть зростання області в загальному. Ми маємо Дністровську зону розвивати і так само були комісії прийняті рішення, щоб збільшити субвенцію саме окремою статтєю, надати фінансування саме цим зонам. На наступний рік розраховують вкласти в асфальт понад 800 мільйонів гривень. З цієї суми може бути знято частина суми. Чому? Тому що надходження акцизу залишили в місцеві бюджети. Ця сума була надана для розрахунку по області без врахування того, що акциз буде повернуто як надходження в місцеві бюджети. Вже 20 грудня на сесії обласної ради комісія свої напрацювання представить перед обласними депутатами.